Чаузі – незвична порода кішки, яку не часто зустрінеш у когось вдома. Своєю зовнішністю вона нагадує дику рись, що живе у лісі. Але якщо її побачите, не лякайтеся. Насправді ці котики дуже милі, лагідні і добрі створіння. Вони не полюбляють залишатися на самоті, обожнюють перебувати поруч з господарем, ластитися і муркотіти. За характером вони дуже грайливі і рухливі. Чудово лазять по деревах, люблять полювати на мишей і навіть дрібних пташок. Крім того, ця тваринка із задоволенням плаває і купається у воді. Поруч із нею ніколи не засумуєш. А ще такі пухнастики дуже сміливі і граціозні. Зовнішність у них не менш цікава. Чаузі мають витягнуту мордочку, круглі оченята і великі вуха, на кінчиках яких пасма немов у білочки, а за кольором можуть бути чорними, сріблястими або жовто-коричневими.